можу, і я маю на це право. І ми маємо це право. Into the technology result in the better solution. So the digital education is very important for the gender equality. Коли дівчата отримують дуже гарну освіту, яка пов'язана з IT, з технологіями, то це тільки призводить до позитивних результатів в усьому світі. Дуже-дуже вона дякує, що ви переймаєтесь цією проблемою, щоб у жінок і чоловіків були рівні права, і цим ви надихаєте інших жінок боротися за ці права. Дякую.